Наразі мене сюди привело ще одна складова. Я давно хотів дуже побачити пляшку, яка була вже близько 3 років тому придумана в одній агенції Англії, а саме пляшка, яка була зроблена з картону, так би мовити, такий собі бек-н-бокс у вигляді пляшки. І наразі я знайшов виноробню, яка є на сьогоднішній день єдиною в Італії, яка використовує цю тару. І зараз я з ними подискутував, тому хочу вам продемонструвати. Це регіон Умбрія, Кантіна Гочча. Ось молодий фарбок, який мені все розповідав. Перше, що хочу вам продемонструвати, це є стандартна пляшка вина. Вона умовно насправді стандартна. Чому? Тому що наразі ми розуміємо, що чим важче пляшка, тим начебто психологічно більш ефектне вино всередині. Ну тому що це така психологічний вплив для вас, коли споживач бере пляшку фізично в руки, то коли відчуває щось важке, то значить щось дійсно вагоме. Наразі всі борються з тим, аби, як то кажуть, економія була правильна, що стосується вуглецевого залишку. І наразі, для прикладу, Slow Wine, він пропонує таку модель, що виробники мають використовувати пляшку бажано не важче, ніж 450 грам. Даний виробник взагалі використав пляшку вагою 300 грам, тобто це є, повірте, дуже мало, тому що ми в тоталі бачимо, що пляшка вина вкладається навіть з упаковкою до кілограма своєї ваги. І це, звісно, як то кажуть, окремо економить кошти як з однієї сторони виробнику, коли він замовляє пляшку, так, звісно, і імпортеру, коли він везе, тобто логістичні складові, ну, звісно, легше самому споживачу. Але світ, як то кажуть, не стоїть на місці, тому демонструю вам іншого типу пляшку, яка є абсолютно зроблена в даному випадку з картону. Ми маємо тут у нас біле вино, розове та червоне. Бачимо, що візуально вони ефектні, такі досить веселі з точки зору свого оформлення, тому що ви одразу замовляючи цю пляшку у виробника, маєте можливість нанести той тип етикетки, який вам потрібен, звісно, з повною інформацією, тобто, одним словом, повністю все скло, а в результаті виглядає як інформативна складова. Звісно, вам не потрібно окремо замовляти етикетку, вам не потрібно окремо замовляти, в тому числі корок. Тут він практикується, йде. І давайте я вам покажу, як він виглядає всередині ця пляшка. Тобто ми її тут спеціально, так то кажуть, розібрали. Ми бачимо, всередині є просто фізично такий самий пластиковий мішок, як і в коробках бек-н-бокса. Але вона в результаті склеєна, і ми бачимо, як вона виглядає. Так, дно її видно. І тут, до речі, навіть написано, що 94% упаковки це є повністю перероблювана складова, 6 разів менше використовується карбонового залишку і 5 разів вона фізично легша. Насправді вона важить в даному випадку 80 грамів, тобто вона дійсно є дуже легка. Ми наразі провели такі собі приблизні розрахунки для того, щоб я вам дійсно продемонстрував, в чому особливість цієї пляшки, тому що якщо ми говоримо про вагу європалети об'ємом 600 пляшок, ми маємо в результаті 550 кг ваги. І якщо насправді ми візьмемо стандартну пляшку, стандартно мінімальну, то дуже важливо, тому що, повторюсь, на виставці головний девіз: давайте використовувати пляшку об'ємом не більше, ніж 450 грамів. І навіть при таких умовах на одній палеті ми економимо близько 120 кг, що на цілій машині вийде майже 2,5 тонни ваги. А ви розумієте, що якщо ви везете, давайте пофантазуємо, десь із Чилі в Україну вино, то цей довгий шлях, довжиною там десь близько 17-20 тисяч кілометрів, то ви розумієте, скільки набагато менше палива буде використано. І я запитую виробника, наскільки він задоволений, як кажуть, використанням, тому що вони продають ці всі свої вина і в тому числі в Азію, тобто в Японію і в інші держави. Таким чином, звісно, ви маєте можливість, по-перше, більше завантажити. Вони навіть почали використовувати інші палети. Я навіть, чесно кажучи, трохи не розбираюсь. Є такі, ви бачите, друга тип палети, 840 пляшок поміщається, і вага їхня 790 кг. Тобто ми бачимо фізичну суттєву домінацію пляшки, та яка є картонною, так би мовити. Ну і звісно, ви запитаєте, який мінус. Мінус тільки один. А якщо ви купляєте вино, де прикладу це біле, ви його, точніше виробник рекомендує вам не витримувати його довгий період часу, бажано протягом року, так як і в упаковках bag-in-box, які є, бажано протягом року його повністю
спожити, тому що якість почне після року витримки втрачатися. Тобто робимо резюме. Якщо ви купляєте вино просто для дому, те, яке просте, яке буде дійсно випите, те, яке не колекційне, те, яке не інвестиційне, то ви в результаті можете спокійно купляти вино в такій пляшці. Хоча апріорі виробництво пляшки з картону, воно є дорожче. Кажу відверто по зрівнянню з склом, тому що, ну, по-перше, все залежить від об'єму, який ви замовляєте. І, по-друге, наразі тільки є поки один виробник в самій Англії, де він виробляє ці вина. Але, повторюсь, знову ж таки, я спробую повністю взяти цей документ для того, щоб ви могли підрахувати, якщо у вас будуть якісь питання, дискусії на цю тему. Але я за те, щоб ми рухались повністю вперед, користувалися цивілізаційними аспектами, тому що часто буває історія, коли хочеться залишити перед собою вигляд фізичної пляшки, а не бекенбоксу, але при цьому, щоб вона була гарна, ефектна і, можливо, навіть так само закруткою. Тому Cantina Goccia в даному випадку є італійський виробник, єдиний, хто використовує, проходить цей шлях. Вже, повторюсь, 2 роки це робить. Якщо буде цікаво, пишіть, я візьму в них контакти, яким чином зможемо вияснити всі деталі, які нам потрібні. Наразі все. Єдине, зробимо такий собі, як то кажуть, привіт. Я продовжу дискусії, продовжу їх не вино, тому що насправді ще не дегустував, а от пляшкою дуже зацікавився. Всім покази, там з вами був Віталій Коростов.